У Рівному дитина випала з вікна 7-го поверху. Дівчинці усього 2 роки. Вона впала на асфальт, а не на землю. Попри це зуміла вижити. Лікарі називають цей випадок унікальним, адже у дитини немає жодного перелому. Батьків вдома не було. Матір вибігла у лікарню, дочку лишила на подругу. Та на мить вийшла із кімнати. Коли повернулась, побачила відчинене вікно. Дитини ж ніде не було. Дуже шустра. І вона така енергійна, і бігала. Вона така ж, сидюща, таке веселе дитятко. Дівчинка впала прямо на асфальт. Від смерті її врятували шворки для сушіння білизни. Вони пом'якшили падіння. Каретою швидкої дитину доправили до лікарні. Медики при обстеженні не виявили жодного перелому. Виявили струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, забій м'яких тканин і забій грудної клітки, забій легені середньої ступені важкості. І забій внутрішніх органів черевної порожнини. Так ми класифікували ці всі пошкодження як середньої ступені важкості. Дитина в свідомості, активно себе веде, їсть адекватно. Судячи з того, який механізм пошкоджень, яка сама була ця кататравма, і які ми маємо наслідки, то можна сказати, як говорять в народі, що дитина народилася в сорочці. У міліції падіння дитини з 7-го поверху називають нещасним випадком, але кримінальне провадження все ж таки відкрили. На даний момент по даному факту відкрито кримінальне провадження. За статтею 125 Кримінального кодексу України – це легкі тілесні ушкодження. Нині постраждала дівчинка. Її звати Валерія. Почувається добре, багато спить і вже просить їсти. Але найбільше хоче до мами. До мами? З реанімації Валерію вже перевели у звичайне відділення. Матір від пережитого не може оговтатись і досі. Жінка мало не втратила єдину дитину. Ангел-охоронитель її зберіг, бо в такій ситуації це ніхто не міг цього не передбачити. Ні. Сталася дуже велика біда, але з дитинкою, слава Богу, все добре. Ми надіємося, що вона буде жива, здоровенька. Ми за її всі молимося.